Так у Римі рятуються від спеки. Високі температури не злякали фанів, які прийшли на концерт улюбленої групи. А поки всі чекають на виступ, організатори концерту допомогли освіжитися. Розбризкали та роздавали охолоджену воду. Я абсолютно не відчуваю спеки завдяки нашим друзям, акваменам, які надали нам чудову підтримку, як емоційно, так і фізично. Цього тижня в італійській столиці зафіксували новий рекорд температури – майже 42 градуси за Цельсієм. От на островах Сицилія та Сардинія позначка термометра може досягати 48 градусів, кажуть кліматологи. У 20 містах країни оголошено червоний рівень небезпеки. Від спеки італійці рятуються вентиляторами, опахалами і холодними напоями. Це схоже на пекло і це погано, оскільки працювати в таку спеку нелегко. Люди більше п'ють, ніж їдять. Тому ми продаємо багато граніти – напої з колотого льоду і сиропу. Спека охопила і сусідню Іспанію. У багатьох містах країни температура сягає 40 градусів за Цельсієм. А за прогнозами метеорологів, на півдні вона може перевищити позначку – 44 градуси. Місцеві жителі і туристи скаржаться. Заховатися від палючого сонця досить складно. Я родом з спекотного регіону Бразилії. Я думав, що звик до цього, але коли приїхав сюди, то був здивований. Мені навіть довелося купити капелюха. Пік сьогодні був 40 градусів за Цельсієм. Я завжди намагаюся знайти тінь і втекти від спеки, але це було важче, ніж я очікував. А от у Греції аномальні температури призвели до лісових пожеж. Полум'я швидко поширилося через сильний вітер. Вогонь уже спопилив або частково зруйнував 30 будинків. Влада країни готується до погіршення ситуації, оскільки температура зростає, а вітер не вщухає. Від аномальних температур у Європі потерпають і тварини. У зоопарку Скоп'є знайшли спосіб допомогти звірятам. Їм пропонують освіжаюче меню. Доглядачі годують морських левів рибою з льодом, тоді як мавпи ласують охолодженим кавуном. Найспекотніші дні переживають країни Південної Європи, а надто середземноморський регіон. Експерти прогнозують, це може значно вплинути на туристичну галузь. Тож замість іспанських чи італійських курортів, відпочивальники дедалі частіше обиратимуть центральноєвропейські або скандинавські країни, де спека не така сильна. Ольга Ковальчук, 5 канал.